Огляд біографія Пилипа Орлика. Пилип Орлик став останнім гетьманом, що рішуче поставив питання про створення української незалежної держави. Видатний політичний державний військовий діяч, гетьман війська Запорізького вигнання з 1710 по 1742 роки, а також поет і публіцист Пилип Орлик народився у селищі Касута, територія сучасної Білорусі, 21 жовтня 1672 року. В родині родовитої шляхти чеського походження Орликів. Батько Степан Орлик служив у війську монарха Речі Посполитої і загинув на 51-му році життя під час польсько-османської війни у битві під Хотином у грудні 1673 року. Пилипу Орлику був лише рік. Мати Ірина Орлик походила з роду Малаховських, тому охрестила сина за православним обрядом. Батько ж був католик. Освіту Пилип Орлик здобув у єзуїтському колегіуму у Вільні, а також у Києво-Могилянській колегії, нині академії, яку закінчив у 1694 році у 22 роки. Під час навчання виявив особливий хист до філософії і богословських наук, а також історії, поетики, риторики і логіки, і добре володів, окрім українською, ще польською, латиною, німецькою, шведською, церковнослав'янською та іншими мовами. Протягом 1698-1700 року Пилип Орлик служив консисторським писарем в канцелярії київського митрополита, потім у Полтавському полку, а згодом старшим військовим канцеляристом і заступником генерального писаря, який, по суті, керував роботою канцелярії війська Запорізького. А вже з 1702, а за іншими джерелами з 1706 року, Пилип Орлик є генеральним писарем і довіреною особою Івана Мазепи. У 1708 році Пилип Орлик взяв участь у виступі гетьмана Мазепи проти Петра І. А вже майже за рік, 27 червня 1709 року, після Полтавської битви, емігрував до Османської імперії. Це сталося після поразки шведсько-козацьких військ у Полтавській битві 1709 року. За Іваном Мазепою до Бендер пішли близько 50 провідних представників старшини, майже 500 козаків з Гетьманщини та понад 4 тисячі запорожців. Ці мазепинці, яких часто називають історики, були першою українською політичною міграцією. Вони і обрали 5 квітня 1710 року Пилипа Орлика гетьманом України у вигнанні. Обрання відбулось у присутності запорожців, генеральної старшини, козацтва, а також османського султана та шведського короля. Крім Орлика, кандидатами на гетьманську булаву були Андрій Войнаровський, близький родич Мазепи, та Дмитро Горленко, прилуцький полковник. Втім, Войнаровський відмовився від булави. Її шведський король Карл XII, спочатку прихильніше ставившися до родича Мазепи Андрія Войнаровського, потім підтримав Пилипа Орлика, зважаючи на його освіту, приємність та гнучкість у спілкуванні. Основними пріоритетами зовнішньої політики Пилип Орлик вважав все ж таки необхідність шведської протекції з гарантією незалежності територіальної цілісності України, встановлення міцного миру та військового союзу з Кримським ханством. Законодавчу владу мав представляти парламент, Генеральна Рада, що складалася б з генеральної старшини, полковників, генеральних радників, делегатів від козацьких полків, полкової старшини, сотників та представників від Запорозької Січі. Передбачалося, що Генеральна Рада збиратиметься тричі на рік – у січні на Різдво Христове, квітні на Великдень та жовтні на Покрову. Між сесіями парламенту його повноваження виконував гетьман разом з Радою Генеральної Старшини. Вони уособлювали найвищу виконавчу владу. Щодо місцевої адміністрації, то вона була представлена виборними цивільними полковниками та полковою старшиною, сотниками і сотеною старшиною. Гетьман Пилип Орлик створив першу в Європі модель вільної незалежної держави. Недарма ж у російській столиці і в старій, і в новій робилося і робиться все, щоб його ім'я було забуте на батьківщині.
І до певної міри їм це навіть вдалося. Аж 250 років, майже до кінця ХХ століття, про гетьмана Орлика публічно не згадували навіть історики. Згідно традиції обрання гетьмана 5 квітня 1710 року, Пилип Орлик уклав зі старшиною та запорожцями угоду договору постановлення прав і вольності війська Запорозького. Документ, який пізніше дістав назву Конституція Пилипа Орлика і Українська Конституція 1710 року. Саме в Конституції Пилипа Орлика було прописано поняття вільного народу, основи демократії та правосуддя, антикорупційні та соціальні засади. Головною метою свого життя гетьман Орлик вбачав незалежність і єдність України, мир і розвиток держави. Відмінністю договорів і постанов від 5 квітня 1710 року від попередніх договорів гетьманів з московськими царями полягала в тому, що цей політико-правовий документ приймався для всіх наступних українських правителів та був передусім між українськими гілками влади. Хоча шведський король виступав протектором України. Якщо розглянути цю конституцію більш уважно, то цей документ обмежував гетьманські привілеї, зменшував соціальну експлуатацію, зберігав особливий статус запорожців і боровся за політичне і церковне виокремлення України від Московії. 6 статей цієї конституції були спрямовані проти зловживання владою та на боротьбу з корупцією. Гетьманові заборонялось на свій персональний пожиток використовувати військовий скарб, а задовольнятися лише своїми оброками та приходами, які кладуться на булаву та його гетьманську особу. Також основною релігією затверджувалось православ'я з підпорядкуванням Константинопольському, а не Московському патріархату. Цікаво, що Орлик оперував двома категоріями держави – панство і народ. Панство – це суверенна держава на чолі з монархом. Народ – населення певного політично окресленого територіального суб'єкта під владою монарха. Відповідно, прогнозувалися правові стосунки двох типів. Перший – підданство, що виникає при завоюванні. А другий – це протекція, що виникає при добровільному входженні народу під владу монарха. Стосовно цього, Орлик уводить поняття «вільний народ» – населення певної території, що має право на самоврядування, договірні відносини з монархом та самовизначення у сенсі зміни монарха при невиконанні ним зобов'язань. При цьому суттєво обмежується політична роль монарха. Його фактично виведено з політичної системи, він є лише гарантом її незмінності, а не чинником її регулювання. Варто згадати і про документ, написаний гетьманом України Пилипом Орликом латинською мовою у 1711 році, якому викладається думка про те, що Московія не має права володіти Києвом і всією Україною під назвою «Реляція про Київ». У цій реляції Орлик дотримується хазарської теорії походження козаків і пояснює приналежність Києва Гетьманщині тим, що до завоювання міста Віщим Олегом і польським королем Бориславом Хоробрим Київ належав хазарському каганату, правителі якого, за думкою Орлика, з часом стали називатися козацькими гетьманами. Не дивлячись на те, що Орлик не спішить присвоювати козакам історію Русі, він заперечує її приємність і за Московією, називаючи її виключно московською державою і стверджуючи, що остання ніколи раніше не володіла цими землями. За підтримкою Карла XII, Пилип Орлик вступив у союз з кримськими татарами та Османською імперією і 8 листопада 1710 року остання, підтримуючи гетьмана Орлика, оголосила війну Московії. На початку 1711 року Пилип Орлик украв з кримським ханом Каїрський договор про оборонно-наступальний військовий союз і розпочав спільний похід запоріжців, буджацьких татар, шведів і поляків під командуванням Юзефа Потоцького проти московитів в Україні. Шведський король брав на себе зобов'язання вести війну доти, доки Україна не буде визволена від московського панування.
А османи і татари обіцяли свою допомогу у цій боротьбі. І Пилип Орлик добре підготувався до походу, який 12 лютого вирушив з Бендер. Перейшовши кордон поблизу Рашкова, він розіслав листи універсалів, яких закликав до повстання народу проти влади московського царя. Населення підтримало Орлика, і один за одним міста Правобережжя переходили під владу гетьмана. На початку лютого, за старим стилом 1711 року, козацькі війська на чолі з гетьманом вже розташувалися біля Немирова. Пилип Орлик також надіслав листа з закликом до боротьби гетьмана Лівобережжя Івану Скоропадському, що дуже налякало московський уряд і Петра І. Проти поляків Пилипа Орлика виступило військо під командуванням генерального Савула Григорія Бутовича, яке було розбите у бою під Лисянкою. Гетьмана підтримав повсталий український народ. У березні 1711 року об'єднані війська під командуванням Пилипа Орлика підійшли до добре укріпленої Білої церкви, де перебував московський гарнізон. І розпочалася облога міста. А жоден зі штурмів не був успішним, бо гарнізон мав достатню кількість боєприпасів і сильну артилерію. Через брак провіанту, наближення весняної повені та підхід нових московських загонів, татарські війська зрадили гетьмана та почали тікати на південь, беручи дорогою Великий Ясир. Правобережні козаки, що раніше приєдналися до Орлика, довідавшись про звірства татар, кинулись рятувати свої родини. І таким чином з 16 тисяч українського війська у Пилипа Орлика залишилось лише 3 тисячі, з якими гетьман вимушений був відійти до Бендер назад. Через військову невдачу та дії татарських союзників гетьман втратив підтримку українського населення. Перебуваючи в еміграції, не полишав спроб відновити самостійну козацьку державу від Речі Посполитої та Московії. Але всі роки гетьманування соратник Івана Мазепи перебував у фінансовій скруті і спрямовуючи при тому майже всі кошти на українську справу, необхідність конспірації та часті переїзди. До останніх своїх днів гетьман невтомно шукав підтримки української державності у володарів Франції, Великої Британії, Ватикану, Саксонії, Прусії і привертав їхню увагу до трагічної долі рідної країни, розділеної між зажерливими сусідами. Ну, як ви бачите, історія циклічна, а ворог все той самий. У 1714-1720 роках проживав на території Шведського королівства. Після поразки Швеції у Північній війні Пилип Орлик поневірявся Європою, шукаючи підтримки у справі боротьби за свободу українського народу. Останні роки життя він прожив на території підконтрольного османам князівства Молдови, де й помер 24 травня 1742 року у місті Яссе. А пам'ять про видатного діяча зображена у численних пам'ятниках та назвах вулиць в Україні та інших європейських країн. Ось така вийшла доповідь. Дякую за увагу.